Вітаю вас, дорогі українці, мене звати Вікторія і я від імені КЕПАКІ Центру соціальних послуг імені Андреаса Софоклеуса підготувала для вас програму з вивчення англійської мови, яка має на меті допомогти тимчасово переміщеним особам з України, які бажають асимілюватись на Кіпрі, підвищити свій рівень розмовної англійської мови з метою пошуку, знаходження та виконання роботи у Республіці Кіпр. Сьогодні в нас з вами 7 заняття, і тема нашого заняття – минулий час, правильні дієслова, закріплення теми у лікарні, а також ми сьогодні навчимося з вами давати напрямок. І вивчимо, як питати, куди вам іти. Greetings, dear Ukrainians. My name is Victoria, and on behalf of the Kepaki Social Service Center named after Andreas Sophocleous, I have prepared an English language learning program for you, which aims to help temporarily displaced people from Ukraine who wish to assimilate in Cyprus to improve their level of spoken English in order to find, found, and perform work in the Republic of Cyprus. Today it's our 7th lesson and the topic is past simple regular verbs. Also, we will repeat with you the topic at hospital and giving directions. Okay, so let's start with grammar. Yeah, we will start with grammar. Почнемо з вами з граматики. We will write down with you today a new topic. Запишемо нову тему. Ми пройшли з вами present simple та present continuous, навчилися говорити те, що ми робимо зараз, і про те, що ми робимо в даний момент, і в загальному, в теперішньому часі. І ми з вами пройшли те, що ми можемо використовувати present continuous для майбутнього. Сьогодні трошки про past simple tense, минулий простий час. Починаємо роботу з минулим часом і трошки навчимося говорити про минуле. Добре? Да. Звичайно, що present simple, present continuous, I will give you exercises, буду давати ще вправи, we will discuss with you them, будемо ще обговорювати ці часи. Пишемо з вами past simple tense, минулий простий час. Here you can see words that we use with past simple. Тут у нас є вирази, які ми використовуємо з past simple. How to translate yesterday? Вчора. Вчора, так, вірно. Пишемо з вами вчора. До речі, сьогодні в мене було питання. Somebody asked me, why do I speak Ukrainian? Чому я розмовляю на заняттях українською? Ну, по-перше, I'm Ukrainian, я українка, і, по-друге, мені дійсно так легше, тому що в житті, якщо зі мною спілкуються російською, я, звичайно, спілкуюся російською, але мені українською трошки простіше. Останні роки я була тісно пов'язана з Західною Україною, тому мені так зручніше. І, в принципі, майже всі роки мого викладання я вела англійську, ну, пояснення, суто граматику українською, тому мені так зручніше. Тому українською. Але якщо десь щось там не розумієте, яке слово ви кажіть, я перекладу російською. Добре? Тому що просто, на жаль, я не завжди навіть знаю російською деякі слова. А інколи навпаки, можу знати переклад, там, як буде російською, там плутати українською. Але то буває. Окей, so yesterday, це в нас вчора. Last. Останній. Last – останній, так, це останній, але ще минулий. Тому, коли ми з вами кажемо вирази last week – це минулого тижня. Тобто present simple, теперішній час, у нас дії регулярні. Кожного дня, раз в місяць і так далі. Тут ми з вами говоримо про дії, які були в минулому. Тому last week – минулого тижня, last month – минулого місяця, last year – минулого року. Тобто іменник, существительне, в нас одне – місяць, рік, week, month, year. А слово може змінюватись. Кажете every – вказуєте регулярність, теперішній час. Бачите, або чуєте, або кажете слово last, то ви говорите про минулий час. Last October може бути, минулого жовтня, last birthday, минулого дня народження. Краще такі варіанти прописати собі. It's better to write the information. Що таке egg? Зараз ми до цього перейдемо, так. So, ago, не ек, да, це в нас ago. Ago означає в нас з вами назад. Якийсь період тому назад. One week ago, тиждень тому, да, тиждень назад або тому. 4 years ago, 4 роки тому. Або 4 роки назад. Знову ж таки, хто як каже, кому як зручно. In, да, в якомусь році. Тобто, коли ми кажемо, що ми щось зробили, тобто натяк саме на минулий час в якомусь році, то обов'язково, да, це буде минулий час. In 1992. In 2012. In 1876. Okay, so that's word that we use with past simple. Да? Це слова, які ми використовуємо. Сьогодні ми з вами говоримо про таку конструкцію, як was, were. Formation of the sentence, да? Формування речення. Знову відома нам з вами табличка, да? Що ми пам'ятаємо, що речення в англійській мові може бути positive, negative or a question, або питання, так? І, як завжди, ми трошки відокремлюємо займенники. В даному випадку «я» буде стосуватися однини, тому що «я» – це одна людина, да? Тому ми I, he, she, it поєднали. Я, він, вона, воно. І окремо в нас з вами написана множина «we, you, they». Ми, ти, вони. Щоб утворити позитивне речення, ми будемо додавати, коли говоримо про себе або про когось іншого в однині, слово «was». При множині «were». Як перекласти? Що таке «was»? Був. Був, правильно. «Was» – це просто «був». А «were» – «були». Це множина. Правильно вимовляється за «was». «О». Відкритий склад такий, да, «was». «Was». «Were» ми з вами, да, проходили правило читання, тобто це йде звук, як у слові дівчинка, girl, ear. Ми з вами виписуємо, так, коли є ось таке буквосполучення всередині слова, або ось таке, то у нас вимовляється звук e, girl, were, були. Я напишу, наче це як мені м'який знак очується, were, але там, наче є ще така, да, як російська літера йо, я б ще її додавала сюди. Пам'ятаємо, що суто такий англійський звук, да, were. Не we, не were, да, were, Щоб зробити заперечення, to make a negative sentence, ми вже з вами зрозуміли, що кожне заперечення в англійській мові робиться за допомогою слова not. Тобто ми not додаємо до допоміжного слова. Це was або were. Was not буде wasn't, скорочено. Пам'ятаємо, що not зазвичай скорочується за допомогою апострофа. І weren't, were not. І ми бачимо далі, що щоб зробити питання, наперед стане was і were. Was, were. Переписали? Are you ready? Да. Окей. Ні? Окей, sorry. Давайте ще пару секундочок. а говориться вьорн. Вьонт, вьонот, вьонт. Yes. Окей, good. Переписали. Так, ідемо з вами далі. Дивіться, що означає був-були. Да? Тобто ми вже з вами вивчили цю конструкцію тільки в теперішньому часі. Тобто ми навчились говорити, що ми десь є в теперішньому. Правильно? I am at work. Я є голодний. Ой, я є на роботі, вибачаюсь. They are hungry. Вони є голодні. Тобто ми пам'ятаємо, що am, is і are, да? Це часточки допоміжні в теперішньому часі, щоб показати, які ми є. І щоб замінити це речення, сказати у минулому, вони будуть замінятися на was і were. Тобто was і were – це є такі самі слова, тільки в минулому. Зрозуміло? Ага. Перекладається був, були. Тобто ми не прям геть нову інформацію тільки що записали, да? Ми вже з вами ці конструкції речення знаємо. Тобто якщо ви кажете людині I am at work, то це я є на роботі якби зараз. I was at work – я був на роботі. Теперішній, минулий. They are hungry. Вони є голодні. Вони зараз голодні. They were hungry. Вони були голодні. Was, were простіше запам'ятати, тому що вони якби перекладаються дослівно. Був, були. Тому вони завжди будуть в реченні кожного разу, коли ви хочете це сказати. Я був десь, або який я був. Відповідно, щоб сказати, я не була на роботі, наприклад, да, вчора, I wasn't at work. Тобто дуже просто. Переписали. Ага. Окей. Ні, так, давайте, секундочку ще. Дякую всім. Угу. Okay, so we go with you here, yes, and we have with you sentences, yes, so examples of sentences, приклади речень. Тобто ми з вами кажемо I was at home, я був вдома, так? I wasn't at home, я не був вдома. Were you at home, ти був вдома? Тобто так, як про себе ми завжди будемо казати I was, I wasn't, то коли ми питаємось людини, де ти був, наприклад, да, то ми на початок будемо завжди виставляти часточку were, тому що you – це слово множини, да, буде завжди were you. Якщо в нас да, наступний приклад написаний про множину, тобто в нас там займенник they, вони, то ми кажемо, вони були дружні, they were friendly, вони не були, they weren't friendly. І питання, вони були дружні, were they friendly, тобто was і were завжди відносить до минулого часу. По факту, бачите, в мене тут немає там слова вчора чи да, там 3 дні тому, тому що was і were і так означає був, були. Але, звичайно, ми можемо додавати, коли відбулася ця дія. Наприклад, я хочу сказати, що мене вчора не було вдома. I wasn't at home yesterday. Або мене питають, ти там був вчора в понеділок? Ти був вдома в понеділок? Were you at home on Monday? І я кажу, yes, I was at home. Так, я була вдома. Тобто was, were в нас про то, хто де був. Правильно? Про минулий час. Окей, can we go next? Можемо йти далі. Так, хвилинку. Так, добре, переписуємо. Після 6-ї, after 6 o'clock, I will send this information to group. Я відправлю цю інформацію до групи. Окей, so, ідемо сюди, да? Тобто, we use was and were, ми використовуємо, да? Use, користуватися, was and were, plus noun or an adjective, з іменником або прикметником. Тобто, в нас може бути, наприклад, да? I was happy, я був щасливий, вказання, які ми були, да? Тобто, про емоції. Може бути, ким ми були. We were doctors. Ми були лікарі. Або, як я вже сказала, да, місце знаходження. Наприклад, she was. Наприклад, хай буде at the cafe. Да, вона була в кафе. Тут дуже багато варіантів не буде. Або скільки там, можна сказати, мені років було, наприклад, там, да, I was там 20, мені було там 20, when I started to work, коли почала там працювати, ну, наприклад. А як перекласти речення «we were doctors»? Ми були лікарями. А, лікарями. Doctors – це ж лікарі, так, ми були лікарями. Я думала, може, у лікаря. Ні-ні, у лікаря буде, сьогодні ми будемо розглядати з вами медицину, там буде інший варіант. Освіо, як я вже сказала, це хтось десь був, ми були або кимось, або якийсь. Окей, so let's go with you next. Да? Ідемо з вами далі. Домашнє завдання буде на опрацювання was were. Ми робили з вами на M is A, тепер вам треба буде обрати was were. Да? And now let's go here. І давайте перейдемо сюди, то по граматиці. Зараз ми з вами трошки, да, почитаємо діалоги про шопінг. Yeah, so we have used the first dialogue. У нас з вами є перший діалог. Let's read it. Так. Окей, так видно, так, давайте. Наталі, будете ви в нас, будете assistant. And Світлана. Андрушко, Світлана, можете говорити? Can you speak? Так. Yeah, okay. So, Наталі, you will be assistant, а Світлана, да, буде в нас customer. Окей, читаємо з вами перший діалог. Скажи, ці діалоги у нас будуть теж, да? Так, звичайно будуть. Ага, щоб переказувати. Yes, please. I'm looking for a pair of sandals. Sandals? What's your shoe size? I think it's 39. What color would you like them? White or red? We have just received the new models for the summer. I will show you. Okay, can you translate them? Oh yeah, can I try them? Can I try them on? Of course, I am sure you will like them. Ще й перевод, я не розумію. Перевод буде після того, як прочитаємо діалог повністю. Зараз переведемо. Oh, yes, they are really nice and fashionable. I will buy them. Okay, let's just translate, please. Могу я вам помочь? Так, будь ласка, я шукаю... А що таке пар? Пія – це в нас пара. Коли ми з вами говоримо, наприклад, про джинси, або пам'ятаємо, я казала, взуття, те, що ми одягаємо на ноги, коли ми відокремлюємо одну пару, одні джинси, одні сандалі, одні туфлі якісь, одні штани, ми будемо дуже часто казати «a pair of». Не просто «I'm looking for jeans», так також можна сказати, але більш правильно, якщо ви про одну конкретну вид джинсів дивитесь, то це буде «I'm looking for a pair of jeans», «a pair of shoes», «a pair of trainers». Я шукаю сандалі. Що у вас? Какая обувь со скидкой? No, what's your shoe size? Що таке size? Розмір. Розмір, так. Какой у вас розмір? Я думаю, 39-й. Какой цвет вы предпочитаете? Білий або червоний. У вас есть... новые модели на лето. Ми маємо. So, we have just received. Receive означає отримати. Ми тільки отримали нові моделі для літа. Вам підходить? Не знаю. I will show. Що таке show? Показати. Показати, так. I will show you, да? Я покажу вам. Можу я приміряти їх? Звісно. I'm sure означає я впевнений. Я впевнена, вам це подобається. О, так. Вони реально гарні і модні, мабуть. Я хотіла б їх купити. That's right, yeah. Fashionable, да, від слова fashion. Fashion – це мода. Fashionable – дуже модні. That's right, вірно. Або stylish, ще інколи скажуть. Окей, let's go next. Давайте спробуємо інший діалог Олександра Новікова. And iPhone Леночка. Олександра Новікова, ви будете assistant. Лена, ви будете customer. Yes. So let's start. Починаємо. May I help you? No, I'm not. I'm interested in some jeans. Are you looking for any brand in particular? Це конкретно, да. In particular означає конкретно. No, not really. I would not like to pay too much. If you follow me, I will show you some good jeans and not very expensive. Окей, not expensive ones, да, це читається ones, зараз скажу за це, да, слово далі, I think I'm going to try the three pairs, where the chaining rooms. They are over there. I'd like to buy the blue jeans, they suit me very well. How much are they? They have 10% discount. So they are only 50 euros. All right, I take them. Окей, girls, let's translate, please. Давайте спробуємо перекласти. Могу ли я вам помочь? No, I'm not. No, нет. Мне интересно, какие-нибудь джинсы. Я могу предложить вам какой-то специальный бренд. Вишити щось конкретно. Є, якийсь бренд конкретно, да? Бренд – це бренд, да? Тобто ви шукаєте якийсь конкретний бренд, можна ось так, да, сформулювати? Ні, не думаю, нереально, не знаю, як це. Окей, not really, ні, не зовсім, да? Оце not really означає, типу, не зовсім. Я хотела бы купить тумач, что-то хорошее, лучшее. I would like to pay, I wouldn't, да? Я б не хотіла. Wouldn't означає заперечення, ми з вами писали, да, конструкцію I would like, я б хотів, I would not like. Я б не хотів pay too much, заплатити забагато, pay – платити. Да. Дорого. Угу. Так. Угу. Тобто, да, ми можемо собі виписати оцей вираз I wouldn't like to pay too much. Я б не хотів, да, заплатити багато, типу переплатити. Угу. Я можу предложити тобі. If you follow me, якщо підете за мною, follow – це іти, да, слідкувати. Всі знають, є Instagram, і ми кажемо, скільки в тебе фоловерів, підписників, да? Тобто follow – це слідкувати, той, хто за вами слідкує. If you follow me, якщо підете за мною. Я покажу вам хороші джинси і не очень expensive – це... І не дуже дорогі. Інколи в англійській мові, коли в нас з вами є якийсь іменник, наприклад, джинси, і ми хочемо сказати, да, я покажу вам хороші джинси і недорогі джинси, правильно? Щоб у них не було тавтології, ви дуже часто можете почути слово one або ones. Якщо, наприклад, предмет буде один, наприклад, bag, то буде другий раз сказано слово one. А якщо джинс написано в множині, я вже казала, да, що джинси – це слово, яке йде завжди в множині в англійській мові, то пише ones. Тобто один предмет, да, в однині заміняється словом one, а предмет в множині словом ones. І коли ви бачите таке речення, то треба запам'ятати, що ми перекладаємо його, да, тобто оце слово one або ones буде на нашу мову оце самий іменник, який був до цього. Тобто я покажу тобі хороші джинси і не дуже дорогі джинси. Його можна, в принципі, не перекладати. В нас дослівно нормально звучить. Я покажу тобі хороші джинси і не дуже дорогі. Я думаю, я пойду і примірю ці три пари. А де у вас примірочна? Over there, як перекласти? Вон там, так, тобто це показує напрямок. Over there – це десь там, ось там, правильніше, ось там. Я хочу купити голубі джинси. Вони великолепні. Так, підходять, так, сюди підходять мені. Так, підходять мені. І скільки вони стоять? На них сейчас скидка 10%. То есть они стоят всего 50 евро. Отлично, я беру их. Yes, okay, good, very well. Трошки, да, опрацювали, я вам скину діалог, да, який треба буде прослухати і там заповнити деякі вирази. І дивіться, да, ось цей діалог я вам скину додому, його треба буде прочитати, дома перекласти. По цій темі ми ще опрацюємо наступного тижня, да, просили багато тему лікарню, давайте трошки по ній пройдемося, тому що знаю, що зараз є люди, яким треба, да, які потребують, в принципі, зараз допомоги там, по лікарні, да, давайте пройдемось по різним корисним виразам. Так, перше, що ми з вами пройдемо, да, це назви, куди можна звернутися, що є що. Давайте з вами пропрацюємо. І так, що таке ambulance? Амбулаторія. Окей, так, а ще що? Поліклініка. Угу, ще варіанти. Може рецепшн може? Ні, рецепшн буде ресепшн. Ambulance – це машина швидкої допомоги. Ага. Називають її або ambulance, або emergency. Emergency є невідкладна допомога, швидка допомога. Ambulance – те саме тут буде. А як інше слово читається? Ambulance. Ні, то є ambulance і emergency. А, emergency. Ambulance більше перекладається як типу невідкладна допомога, да? Швидка допомога. Emergency – це, в принципі, є якась чрезвичайна ситуація, екстрена ситуація. Да? Ну, і також воно є як типу скора допомога, також може перекладатися. Як ось да, в лікарні є оце emergency, да? Це відділення оцієї скорої допомоги. Вам можуть сказати, наприклад, подзвоніть, да, туди call the emergency. Або go to the emergency. Окей, як буде лікарня? Хоспітал, так, дуже легко, так, хоспітал. Є ще слово клінік, да, якщо це клініка. Може бути в нас, наприклад, локал, місцева клініка. Може бути general hospital. Що таке general hospital? Головне. Так, головна, як загальна, вірно. Може бути private. What is private? Частна. Частна, правильно. That's right. Далі в нас, наприклад, є кімнати, да? Тобто, наприклад, назвами може бути operating room, тобто для операцій. Operating room. Або emergency room, да? Тобто невідкладної допомоги. Ну, нехай це ця картинка. Emergency room. Пацієнт називається patient. Через ши вимовляється слово patient. Да? Сьогодні готуйтеся, буде так багатенько лексики, тому що хочу сьогодні дати, щоб ви на вихідні її опрацювали по вправам онлайн. Добре? І потім закріпити. Звичайно, краще закріпити, якщо там раптово будете десь в лікарні, то зможете попрактикувати. Patient. Пацієнт. Також пацієнт є терплячий, це прикметник. Можна зробити асоціацію. Пацієнти терплячі. Пацієнт. Це як прикметник, да? Да. Інжекшн – це в нас є укол. Тобто, якщо ви чуєте слово injection, то значить пов'язано з уколом. Щось будуть колоти. Там, we need to make injection, да? Нам треба зробити. Або you need an injection, да? Вам треба укол. Ін'єкція, да? Укол. Injection. Injection. Далі, наприклад, да, кабінет лікаря буде doctor's office. Ward – це палата. Ward – палата. Ну, і далі такі не дуже корисні слова, але стетоскоп, yeah? Стетоскоп, ну, стетоскоп і doctor's white coat, да? Білий халат лікаря. Ну, це так. Найголовніші слова, да, які знаємо, то що ambulance або emergency, hospital, да, operating room, якщо раптово там, да, injection, ward, палата. Ну, а ви пацієнт, да, patient, I am patient, я пацієнт. Або якщо ви були чи, да, пацієнтом якогось лікаря, то для цього нам і треба те, що ми записали на початку. I am a patient, я пацієнт, я був, I was a patient, я був пацієнтом. Тобто ось вам використання вираза was, який ми з вами записали. I was a patient. Я є, am, я був, was. Записали слова? Так. Yeah, okay, good. Let's go next. Так, зараз, секунду. Відкрились не в моєму порядку. А, все, знайшла. Далі давайте трошки по лікарям. Там, тобто лікарі в нас є різні, давайте пройдемо по-простому. Доктор – це просто лікар. Іноді вам можуть сказати general doctor або family doctor. Да? Це в нас буде з вами загальний лікар. Давайте там ця картинка. Family або general doctor. Тобто це сімейний, да? Сімейний лікар, так. Далі, так, у нас є медсестра, we have a nurse. Наприклад, там вам кажуть, да, follow the nurse, слідкуйте за медсестрою. Ми вже сьогодні тільки що, да, бачили слово follow, це слідкувати, іти за кимось. Наприклад, вам кажуть the nurse, і ви вже розумієте, що не за лікарем, not doctor, да, але nurse, медсестра. Або вам там скажуть, віддайте щось, да, give it to nurse, віддайте медсестрі. Тобто nurse – це медсестра. Далі в нас з вами може бути psychologist, психолог. Зверніть увагу, да, що пишеться psychologist, і це треба запам'ятати, прям випишіть собі українськими літерами сай, вимовляється через SI, да, psychologist. Psychologist. Стоматолог, да, дуже, що? Psychologist це хто? Психолог. Психолог. Далі, наприклад, да, дентіст. Це в нас з вами стоматолог. Ну, нехай це буде. Дентіст, да, дуже просто. Далі, ENT, доктор, це в нас отоларинголоджіст, да, доктор лор. Він називається коротко, да, щоб не казати оце отоларинголоджіст, ми кажемо ENT, доктор, тобто лор. Парамедик, да, це парамедик, людина, яка працює на emergency або ambulance. Фармасіст, ну це фармацевт, да, ми казали фармасі, аптека, фармасіст. Окей. Surgeon, це в нас хірург. Це, мабуть, psychologist буде по картинці. Surgeon – це хірург. Так, можливо, я тут картинки поперепутувала. Хай так буде. Surgeon – хірург. Як произноситься? Surgeon. Ми тільки що з вами говорили, да, що в нас є оце буква сполучення літер. Нагадую, I, R, U, R, E, R. Surgeon має ось це друге. Бачимо, як пишеться, да, surgeon. Тобто звук «о», як в слові «дівчинка». Surgeon. Як «ю»? Як «е». Це не «ю», це слово «дівчинка». Звук «е». «Е». Чисто англійський звук. Ми про нього з вами говорили. Да? Згадуйте слово «дівчинка». Спробуйте вимовити «girl». Потім у вас вийде «surgeon». Це не зовсім є «йо», це такий як більш відкритий, да? «Е». Там є, трошки відкриваємо рот, як наче літеру «о» кажемо. Але це не «о», це таке щось середнє між цими звуками. Далі в нас є consulting doctor, да? Лікар-консультант якийсь, тобто consulting doctor. Але ну, дуже рідко ми це почуємо. В принципі, тут в лікарні цього немає. Да? Зазвичай ми йдемо до вузьких спеціалістів. Наприклад, мій да, лікар, який мене зараз лікує, тобто, да, це називається attending doctor. My attending doctor, да, тобто мій лікар, який наразі мене лікує. Ще на нього інколи називають дежурний, ми кажемо, да, лікар, наприклад, в emergency може бути. Також буде attending doctor. І в нас залишиться ветеринар. Є таке довге слово, як у нас ветеринар, да, veterinarian, але ми так не говоримо. Зазвичай зараз всі говорять кратко вет. Просто вет. Це буде ветеринар. Вет. Зараз так краще розуміють і воно більш актуальне. Закінчили. Окей, є. That's right. Записали. Так, ідемо далі, пройдемося з вами по симптомам. Почнемо з цих. Зараз запишемо з вами, да, що можна зробити, різні симптоми. У нас сьогодні буде і головний біль, да? Тобто симптомів багато. Ми почнемо з найбазовіших. Я їх скину також опрацювати в завданнях. І потім по-іншому працюємо конкретно реченнями, як це говорити. Давайте подивимось, да? Їх у нас дуже багато, давайте почнемо, да, напевно, з першої, так по черзі будемо йти. Так? Sprain – це в нас з вами розтяження. Sprain, да? Sprain. Коли ми кажемо, що в нас є якісь симптоми, тобто жаліємося лікарю, то ми дуже часто кажемо I have, я маю. Наприклад, I have a sprain, я маю розтяження. Зараз ми з вами запишемо декілька варіантів також з ним, ми можемо казати, наприклад, I sprain an ankle, да? Ankle – це лодижка. Sprain your, ну це ваша, да, розтягнуть вашу лодижку, розтягнуть зап'ястя, буде sprain your wrist. Коли ви говорите за себе, то ви кажете про себе I sprain my wrist. Я розтягнула своє зап'ястя. І тут, звичайно, що можна вказувати left або right, ліве, праве. Так само про ankle, лодижку, да, I sprain my right ankle, I sprain my left ankle. Наприклад, вас запитається, how did you sprain, як ви розтягнули, да? Ви кажете, I там slip over, підскользнувся. Slip over, а якщо ми кажемо fall over, то це впав. Slip over, підскользнутися, а fall over конкретно просто впасти. А як буде зап'ястя? Зап'ястя у нас буде wrist, літера WR, коли разом, да, то W не вимовляється. Ой, а можно еще раз упал как? Fall over. Over – це впав, да? Fall – це падати. Fall over, да, впасти, спотикнутися може бути ще. А, ось воно в нас є, ось fall over, споткнуться, воно в нас є тут. Так, далі, ожог, у нас буде burn, як горіти, burn. Також звук О, як в слові дівчинка, коли ми бачимо це буква сполучення, you, are, I, are, завжди згадуємо цей звук. Тобто, burn, не через О, не born, О, burn. Ожог на руці, да, наприклад, буде I burn my hand. Я обжог собі руку. I burn my hand. I burn my leg, ногу. У грі, яку я вам скидала, Fast Vocabulary, да, там, де в нас гівочка з вами про ігри, там є body, тіло. Можна відкрити і вивчити слова частин тіла. Це важливо знати, як будуть руки, ноги, голова, плечі, да, щоб конкретно вказати місце, де болить. Порізати щось у нас буде cut. Да? Ми вчили з вами, як готувати, ми знаємо, що щось нарізати – це cut. І поріз також буде cut. Це і іменник, і дієслово. Cut my finger. Hand – це рука, тобто ця частина руки, де ладоні і так далі, да, від зап'ястя, це hand називається. Finger – це в нас з вами палець. Синяк буде bruise. Рана – injury. Якщо це просто поріз, то можна сказати cut. Якщо це конкретно ожог, да, знову ж таки, буде burn. Якщо якась рана, ну, тобто ви там впали, і це більше, ніж там cut, і це не burn, не ожог, да, то ви кажете I have injury, в мене рана, поранення. Поранитися, да, дієслово буде injure. Yourself – це поранити себе, да? Але ми знаємо, що коли ми кажемо за себе, то ми кажемо injure myself. Тобто, наприклад, ви поранилися, ви можете сказати I have an injury або I injured, у минулому буде I injured myself, я поранилась, ну або поранився. Тобто injury – це поранення, I have an injury, я маю якесь поранення. Pain буде в нас з вами біль. Bleed і стікать кров'ю. Тобто bleed – це саме кровотеча, там саме момент, коли кров іде. Не зупинена. А blood – це кров. Це є, як бачите, да, звичайні базові дії, які можуть бути у лікаря. Але, звичайно, що я вам ще дам лексику, типу, наприклад, здати аналіз, да, зробити запис. Зараз це запишемо. Тема також, ну, не є простою, тому що все ж таки кожен випадок, він є індивідуальний. Ще раз, як кров? Blood буде кров. Вимовляємо через А. Blood. Але кровотеча, да, іде кров. Bleed. Тобто, наприклад, ви можете сказати I cut my finger, я порізав палець, да, it bleeds. Він істікає кров'ю, щоб означати, що він кровоточить. It bleeds. Закінчення S, тому що палець один, it. А як туди відрізав? Cut. Друга форма дієслова, так? Вона однакова. Cut, cut, cut. Це прям страшно. Взагалі, да, ну, тобто cut – це різати, відрізати. Якщо прям повністю відрізати, то cut off. Можна додати прийменничок off. І, ну, cut – це буде більше як поріз все ж таки. Тобто cut my finger буде все ж таки як поріз. А якщо прям відрізав палець, тобто його немає, то це буде cut off. Щось прям конкретно відрізати – це cut off. Далі, да, у нас два схожих вирази. Дивіться, є таке поранив ногу і болить нога. Наприклад, моя нога болить буде my leg hurts. Дієслово hurt означає щось болить. Тобто ми можемо сказати, да, my arm hurts, моя рука болить. My heart, серце, да, hurts, болить. Також прописано дуже багато слів, звичайно, в темі медицини також треба знати. Це запишемо з вами. Просто також за один день, на жаль, прям все, якщо дам, то каша буде, да? Все ж таки, трошки давайте також, напевно, розділимо цю тему. Heart – це серце, да? Heart через А. Не heart. Не hurt, heart. А болить причиняє біль через EO, да? My heart hurts. Болить серце. А що таке? А повторіть ще раз, як серце произноситься? Heart. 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 Просто heart. А що таке арм? Арм – це рука. Arm – це рука від плеча до кончиків пальців. Hand – це ладонь, да, наша, тобто часть руки, якою ми там тримаємо мишку, пишемо і все робимо, коротше, з пальцями. Fingers – це конкретно пальці. В нас є ще локоть, там, elbow, да, в нас є shoulder, плече, це частини тіла. Їх треба знати. Те, що я вам скажу вираз, ви їх не вивчите. Тому, будь ласка, ось нагадую, ми беремо ось цю гру Games to Learn English, так, і обов'язково прям проходимо всі частини мови, особливо ті фокусуємось, які вам треба, якщо у вас з ними проблеми, і ви знаєте, що у ваших дітей проблеми, там, чи ви їздите, да, в лікарню. Ми дивимось, тут є розділ «Hospital», так, я вже казала, будь ласка. Переходимо, граємо в цю гру «Hospital». Зараз я зроблю скріншот, виділю, щоб прям не лінувалися. Беремо «Hospital» і «Body». Це для того, щоб закріпити, да, тему лікарні. Тобто, окрім того, що є вирази, якісь там проблеми з цим, да? Ну, самі різні вирази загальні, да? То, звичайно, що кожному треба знати добре і додаткові слова. Тобто, ось тут, да, бачимо, що «wrist» – зап'ястя, і воно буде ще вимовлятися. Коліно – ні. Ні. Arm, повністю рука, да, бачимо. Тобто всі частини тіла тут є. Це дуже важливо, якщо у вас конкретно з якоюсь частиною тіла прям проблема, прям можна собі ці вирази, да, пробувати виписати. Так, давайте повернемося, бо там я не встигла сказати ще один вираз. Так, вже я загубила, де воно було у нас з вами. Так, да, дивимось, дивіться, нога болить, my leg hurts. Тобто, якщо вам треба сказати, що щось болить, то ми називаємо частину тіла, а потім кажемо слово hurts. Тобто, частина тіла, що робить? Болить. А коли ми хочемо сказати, що ми поранили цю частину тіла, тобто поранили, то це буде або hurt, або injure. Тобто, якщо воно не болить, а ви саме хочете сказати, ну, це по факту одне і те саме, ви щось поранили, воно болить. Але хтось скаже, в мене то болить, а хтось каже, я поранив, правильно? І от коли ви кажете, я поранив, то це буде або I hurt, два дієслова є. Знову ж таки, на жаль, один лікар може одне слово сказати, інший – інше. I hurt або I injured. Це означає, я поранив. Поранив. Коли вони стоять ось так, це дієслова. Окей, думаю, все, тут виписали, так, і давайте ще теж по таким трошки загальним симптомам, так, пройдемося. Так, ні, ці не сьогодні, зараз. Де воно? Ось, напевно, воно. Keep fit. Ні, не то. Так, вибачаюсь, це не то. Не відкрилося в мене. Не відкрилися. Так, давайте зараз пропишемо разом, бо в мене не відкрилися вони. Так, давайте по загальним, да, симптомам у лікаря. Наприклад, кашляти, да, кашель, у нас буде cough. Сніс. Чихати. Зараз запишемо з вами вирази і конкретно речення, які можна з ними сказати. Так? Сніс, чихати. Далі у нас є такий вираз, як headache. Head – це голова. Це у нас головний біль. Одне слово – headache. І звідси в нас пішло також декілька дуже простих слів для запам'ятовування. Toothache, backache, stomachache. Toothache – це зубний біль. Backache – це біль у спині. Stomach ache – це біль у шлунку. Так, біль у шлунку у нас невеличке виключення, тому що тут читається не як чи, а два рази як ки. Ache – це біль також. В англійській мові є слово pain, біль, є слово ache. Тобто можна почути і то як біль. Про різницю слів будемо говорити наступного разу. Да? Сьогодні хочу максимально дати вам лексику. Температура буде у нас temperature. Якщо ми маємо якийсь симптом, то ми його маємо. Тому в англійській мові ми кажемо через слово I have. I have a cough. У мене кашель. And a temperature. У мене кашель та температура. I have a headache. У мене головний біль. And the temperature, і температура. Ну, тобто, наприклад, описали, да, що у вас є. Це по базовим, да? Тобто порізи, ті поранення, це є базові симптоми. Я вам ще потім дам на наступному занятті, да, опрацюємо лексику, там, отруєння і так далі. Висипа якогось, так, але то наступного разу, ну, щоб просто не було прям забагато. Я думаю, так, сьогодні буде багато цих виразів, але, можливо, вже якісь десь чули. Тобто, коли ми щось маємо, да, ми кажемо I have. Якщо, наприклад, да, там ви опеклися, знову ж таки, наприклад, burn – це є горіти, також це ожог і саме опікатися, да? Опік і опікатися. Тобто це може бути і іменником, і дієсловом, тому ми чуємо одне слово. Наприклад, ви можете сказати I burn myself, я опік себе. Або I burn my, там, наприклад, hand, да? Опік мою руку. Тобто ви можете міняти ці вирази в залежності від того, яка у вас проблема. It depends on your problem. А якщо на сонці, наприклад, там? Дякую, дуже хороший вираз. Sunburn. Sunburn – це опік на сонці. Тому що це сонце, да? I have a sunburn, в мене опік на сонці. I have a headache. Headache я прописала, будь ласка, уважно слідкуйте. Тут є напис, як читати, да? Headache. Toothache, да? Біль буде ache. Я прописала з читанням прям нашими літерами, щоб було зрозуміло. Але, знову ж таки, в тій грі Fast Vocabulary, яку я сказала грати і скинула вам ще раз, не лінуємось, граємо, тому що там вимова, будь ласочка, не один раз, 3 рази пройдіться. Пройдіться сьогодні, пройдіться в неділю, наприклад, або завтра по разу, щоб у понеділок у вас це, ну, ви будете його чути і у вас вже буде краща автоматизація йти. Звичайно, що з темою лікарні дуже складно, базові потреби можна зрозуміти, да? А от, наприклад, якщо у вас там якась сильніша проблема, це складніше. Тому що інколи, коли вони називають якісь лікарняні продукти, да, якісь там специфічне лікування і так далі, там інколи і я можу не знати якогось слова, і це нормально, тому що я, ну, якщо я не стикалася з даною хворобою, то я не стикалася, наприклад, з даними ліками, правильно? Це є нормально, тому, звичайно, що не треба думати, що от я там 50% зрозумів, а 50% ні, навіть якщо ви 50% в медицині зрозуміли, вже класно. Я коли викладала в медичному коледжі, я знала всі 100%, я викладала дітям і весь скелет і всі органи. Я працювала із медсестрами, із, забула, як вони називаються, фельдшерами і навіть зубними техніками. Там взагалі капець був. Все про зуби знала. І всі нерви, як там будуть в челюсті і так далі. Да? Але якщо ви з цим не стикаєтесь, воно забувається. Про зуби також, да? Думаю, дантист треба, окремо розглянемо, добре? Так, переписала, думаю, це собі. Дивіться, далі. Хотіла сказати, да? Давайте по цим виразам поки все. Я скину, да, базові відео, подивитися, там також якась нова лексика буде. Знову ж кажу, за один урок, на жаль, не можу все дати, тобто розділимо також на наступному тижні, цю тему закріпимо, щоб, не дай Бог, що ви могли, ну, ви були в собі впевнені. Вираз, да, як зробити запис, да? Ми кажемо, наприклад, я хочу записатися, I want to make an appointment. Я хочу записатися. Make an appointment, да, це зробити запис. Прийшли до ресепшена або registration, да, до реєстрації, і кажете hello, I want to make an appointment. Вона вам скаже hello, what doctor, там, да, to whom, до кого. Ви, звичайно, можете одразу сказати, наприклад, I want to make an appointment to the general doctor. Правильно? Це як іде therapist, ну, до терапевта. Або вам треба там стоматолог, да? I want to make an appointment to the dentist. За допомогою прийменничка ту показали напрямок, тобто до якого лікаря, да? Наприклад, to the dentist, показали до стоматолога, наприклад. Повторіть ще appointment. Appointment. I want to make an appointment. У відео я скину дуже прості відео, такі базові, да, де буде там кашель, температура, ну, тобто те, що, з чим ми йдемо до терапевта. Вам, наприклад, можуть сказати, наприклад, the doctor is not here, лікаря тут немає. Можуть сказати, наприклад, вираз please wait, there, чекайте там, або просто wait, да? А вибачте, будь ласка, а як лор читається не скорочено, а повністю? Отоларингологіст. Як в нас, отоларинголог, отоларингологіст. Коли ви йдете до лікаря і ви знаєте, який вам лікар є, я раджу всім скористатися інтернетом. Тобто ви йдете до гінеколога там, чи хірурга, surgeon і так далі. Краще всього перед тим, як йти до лікаря, от ви знаєте, що вам треба лікар якийсь певний. Навіть найкраща техніка є, навіть інколи, ну, я вам дам вирази, да, але якщо якогось виразу там ми ще не опрацювали, і вам там в неділю треба чи в понеділок, ми ще не дійшли до цього. Ви можете просто скористатися Гуглом, вбити там собі, да, вирази і зробити скріншот, показати, дати почитати, да, як варіант. Це не говорить там про знання мови і так далі, просто безвигідна ситуація, скажімо так. Да? Не забуваємо про такі лайфхаки. Але все ж таки, якщо вам треба конкретний специфічний лікар, краще всього перед прийомом прогуглити і написати, да, вимова на англійській і прослухати, як правильно вимовляється. Там педіатр, педіатрішн, да, наприклад, або там отоларингологіст і так далі. Але ENT doctor, в принципі, це зрозуміло, тому що це загальна назва, вона, ну, всюди така. Тобто лор буде ENT doctor. Так само, як, в принципі, ambulance, да? Це швидка допомога, або інколи там машина швидкої допомоги, найчастіше буде саме ambulance. Але все ж таки в багатьох країнах це emergency. Тобто це є чрезвичайна ситуація, і тут не тільки про лікарню. emergency, якась небезпечна, чрезвичайна ситуація. Наприклад, там сказали, please wait there. Вам можуть сказати, наприклад, такий вираз, там, it will be, це буде там Tuesday, якийсь один тижня. Тут ви вже маєте розуміти, там день тижня, там вам кажуть, it will be Tuesday, 9 o'clock. І ви кажете, yes, thanks, дякую, it's good, це добре, там мені підходить. Або ви можете сказати, it's not good. Наприклад, вам не підходить, ви кажете, sorry, I can't Tuesday, вибачте, не можу вівторок. Can it be, наприклад, Monday, може бути понеділок, тобто вчимося говорити такі банальні речі, як коли в нас що буде. Ми записували з вами конструкцію can, нею будемо користуватися. А якщо потрібно от зараз, тоді can it be now? Якщо треба now, то ви кажете it is an emergency. Це чрезвичайна ситуація. Emergency – це оця ситуація швидка, яка от прямо зараз, оця невідкладна допомога і так далі. Далі, давайте запишемо ще декілька симптомів. Наприклад, флу – це грип. Це так по состоянню, щоб пройтися по стану людини. Флу – це грип, cold – це холод. Ми з вами вчили, це холодний, холод. Це ще простуда, якщо ми говоримо про лікарню. Якщо вам лікар каже it's a cold – це просто простуда. It's flu – це грип. Температура, ми записали просто temperature, але, наприклад, high temperature – це висока температура. Від слова high – високий. А низька, відповідно, буде low. Далі, також, думаю, дуже корисний вираз зараз буде. Blood pressure. Кров'яний тиск. Blood pressure, кров'яний тиск, тобто коли вимірюють серце, правильно? І коли вам його вимірюють, воно у вас теж може бути. Ви можете сказати I have a high, високе, або low, низьке. А тиск як? Pressure. Pressure. High. Високий. Low. Низький. Наприклад, лікар каже hello, sit down, добрий день, сідайте. Він може вас запитатися what's your problem? Яка проблема? What are your symptoms? Які симптоми? І у вас симптоми. Так, ці вирази вчити, тобто бачимо, що вони є стандартні, тобто порізи, температура. Якщо ви добре вивчите просто загальні вирази оці, що flu – це грип, cold – простуда, what's your problem, what are your symptoms, ці вирази, які я дала, то, звичайно, що діалоги і відео дома трошки буде легше розібрати. Знову ж таки, не факт, що там буде все зрозуміло, це нормально. У понеділок ми розберемо більше. Дома, будь ласка, вивчити на вихідних, а на уроці ми вже з вами разом почитаємо діалоги, повставляємо, да, як робили з іншими темами, тобто повставляємо корисні вирази і опрацюємо ситуації. Тобто на наступному занятті будемо опрацьовувати різні ситуації у лікаря, поперекладаємо, добре? Щоб програти, таку собі зробимо роуплей. Я хочу, щоб ми програли ці ситуації, щоб вам було зручніше. Дома максимально підготувати себе. Чим ви більше зробите зусиль до того, щоб вивчити ці вирази за вихідні, ну хоча б закріпити якісь, хоч трошки якісь запам'ятати, то звичайно, що в понеділок вам буде краще і ефект від заняття буде більший. Домовились? Так. Завдання онлайн я скину, ці картинки я скинула. Thank you for the lesson. Bye-bye. Thank you, bye-bye. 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 Bye-bye.